Іграшки, обереги та новорічні прикраси. Саме такі новорічні поробки створювали діти в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. З 2 січня у закладі запрацювала майстерня Діда Мороза, до якої завітали і наші журналісти. Завітавши на майстер-клас вперше, маленький Михайло із великою зацікавленістю створює ляльку-мотанку у вигляді ангела. Хлопчик вже точно знає, для чого вона потрібна. Щоб прикрашати, щоб оберігати себе від і свою родину від темних сил. Щоздавен ангелів-охоронців виготовляли із різних натуральних матеріалів, не використовуючи при цьому голок та ножиць. Зробити це, дотримуючись усіх традицій, вдалося не всім учасникам майстер-класу. Дехто все ж таки шиває окремі деталі свого оберегу. Усі вірять, що янголятко, виготовлене своїми руками, стане їхнім охоронцем у новому році. Ангел служит, конечно же, оберегом для людей, защитой, охраной и опорой. Ангел всегда находится, мы будем так надеяться, за человеком и всегда охраняет от опасности окружающей среды и поддерживает в психологическом состоянии. Майстерня Діда Мороза працюватиме до 4 січня. Дітей навчатимуть робити не тільки ангелів, але й інші обереги. А дорослих розважатимуть участь у квесті по музею. Мы проведем ряд мастер-классов по изготовлению ангела, рождественского паука, новогодней игрушки, рождественской козы, это все обереги. Также сделаем вертеп и снежинку. Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.